Донецький аеропорт сьогодні знову атакували. Військові встояли і тримають оборону. Далі про те, якою ціною та роль у цьому Міністерства оборони. Надзвичайні новини продовжують цикл матеріалів із селища Піски. Воно під самим литовищем. Поле у передмісті Донецька, передова, бойова позиція підрозділу 93-ї механізованої бригади. В цьому окопі бійці і живуть, і відбивають щоденні атаки ворога. І так вже понад 2 місяці. От тільки матерям не завжди кажуть правду. Я чувствую, посмотрит на этот репортаж, она в обморок упадет. Я розкажу, що там где-то вообще ми далеко від всього цього живемо. Кожна хвилина тиші тут на вагу золота. Сьогоднішню бійці використовують, аби хоча б поїсти. Для завтрака коли спіли, коли є можливість, готовили, покушали. Бойові точки терористів усього за кілька сотень метрів, але хлопці не переймаються, жартують. Їхній бліндаж береже лялька Анютка. Анютка вона тут, охороняє нас Анютка. Та ну просто принесли, щоб якось настроєння піднімати, щоб, ну я не знаю, тут дуже просто. Далі ведуть знімальну групу у бойові апартаменти. Так з гумором вони називають свій окоп. Міни прилітають, ховаємося, коли що летить. Тут ми так спимо, живемо. Щоб заради цієї печки ми і гріємося ночі. Щоб не ця печка, ми б тут, мабуть, померзли крепко. Вже з тиждень тут нічні заморозки. Буржуйку хлопці зробили самі. Величезний матрац та теплі речі привезли волонтери. Нічого нам армія не давала. Цей бліндаж купався, хлопці руками його копали. Приїхав тут трактор, щось він прорив канавку якусь, його визвали в друге місто, він там підірвався на міні. То це все руками робилося. Ночі брьовна тягалися, щоб не бачили, тому що днем невозможно, тому що ти прийшов сюди працювати, зразу АГСом вкрили, обстріляли. А це підрозділ 93-ї бригади вирушає у тил ворога на бойове завдання. Саме звідти через Зеленку терористи ведуть обстріл позицій військових. Силовики ж відповідають спершу пострілом з гранатомету. Потім рясно поливають кулеметним вогнем. Ліквідувати вогневу точку ворога вдається швидко. Явна огнєва точка противника. Ну, приходили, старались наших хлопців стріляти, ми їм помішали. Разом із добровольчими батальйонами вони щодня заважають ворогу атакувати Донецький аеропорт. Він усього за кілометр звідси. Якщо ми відступимо, то аеропорт не буде куди відступати. Тобто їх візьмуть в кольцо. Наша задача, щоб всі остались цілі і ніхто їх не відрізав від нас. От тільки нормального забезпечення від командування ці хлопці так і не дочекались. Бійці спростовують гучні заяви столичних генералів. Кажуть, основна допомога їм йде від волонтерів та добровольчих батальйонів. Нам єдине, що армія видала, це що я ось з учебки приїхав, оце ось. І бушлату тут видали через півмісяця, коли холода вже, пройшли дощі, багато пацанів переболіли грипом, в окопах в сирості пересиділи. Нам батальйон Дніпро привіз термобільйо, футболки, нормальні курточки, нормальні носки. Нам нічого не давали. Я місяць ходив без шапки взагалі. Не знаю, що зимою буде. Багато обмороження. Я маю мнення, що обмороження буде сильно багато. Але бойовий дух не втрачають. За півроку війни вони вже звикли розраховувати лише на власні сили і обіцяють, додому повернуться тільки із перемогою. Щоб Україна ціла залишилася. І все, більш нічого. Захотіли в Росію, хай би їхали, збирали манатки на поїзд, ми б їм допомогли навіть уїхати. А не отаку, заварушку устраювати, за яких би на пацани тут погибають, за те, що свою країну захищають, а вони захотіли кусок украсти. Це те саме, що прийде до мене агарод, забери. Я ж так само буду драться,